Поки лучани відпочиватимуть, поліціянти працюватимуть. У період новорічних свят на вулицях Луцька побільшає патрульних. Окрім основної роти, на патрулювання вийдуть додаткові піші наряди та екіпажі. Зокрема, у новорічну ніч працюватиме 4 наряди поліцейських. У першу чергу слідкуватимуть за місцями, де будуть великі натовпи людей. З досвіду попередніх 2 нових років, які ми застали в Луцьку, то, в принципі, серйозних правопорушень не було зафіксовано, але було багато адміністративних правопорушень, і куріння, і розпивання. У патрульній поліції розповіли, що разом із пішими нарядами до патрулювання вулиць долучаться нацгвардійці та члени громадських організацій. Посилений режим патрулювання триватиме у місті аж до закінчення новорічно-різдвяних свят – до 20 січня.